Тож найперше ми хочемо зрозуміти, що зараз, якою є стратегія України в Раді безпеки ООН, в Організації Об'єднаних Націй, чого ми прагнемо? Питання складне. Ми прагнемо миру. Ми прагнемо того, щоб ми отримали ту допомогу, яка сприятиме встановленню спокою на Сході. Ми чекаємо також тої підтримки, яка б допомогла повернути Крим. Ми чекаємо тої єдності країн-членів, яка б вгамувала агресивні дії Російської Федерації. Якою є взагалі спроможність і якою може бути участь тої самої Організації Об'єднаних Націй в вирішенні там в залагодженні, я не можу сказати, конфлікту і в допомозі? Є певні обмеження, є певний мандат як у Раді безпеки, так і Генеральної асамблеї. Те, що ми маємо на сьогоднішній день, ми маємо дуже конкретну персональну підтримку від генерального секретаря, який продемонстрував на протязі минулого року і зараз демонструє те, яким мала бути превентивна дипломатія. Він веде переговори, він залучає до врегулювання кризи в Україні світових лідерів. Тобто в його порядку денному, наскільки ми розуміємо, з його щоденних майже висловлювань, що в його порядку денному Україна займає пріоритетне місце. Ще дуже важлива річ, про яку мало говорять, але вона принципово важлива для нас. Інституції Організації Об'єднаних Націй на території України і їхня роль в допомозі нам. Нагадаю те, що діє команда, організація по правах людини, справ біженців, а також той орган Організації Об'єднаних Націй, який діє з тимчасово переміщеними особами. Вони нам допомогли в минулому році адміністративно зорганізувати дії наших владних структур в регіонах, на місцях. Вони допомагають і створити фонд допомоги біженцям і тимчасово переселеним особам, і наповнювати його. Що важливо також, що вони роблять? Окремі програми направлені на допомогу дітям, в тому числі сиротинців. Вони роблять суттєву роботу з місцевими громадами. Це в цілому та активність, яка не видна, але вона є. І ми будемо просити, щоб така активність продовжилася. В чому зараз в донесенні цієї інформації, того, що ви робите постійно, в чому є, напевно, сьогодні найбільше, де бракує інформації і в чому є якесь нерозуміння, наприклад, української позиції, де те, там, чого зараз там бракує? Люди втомлені, не тільки в Україні, вони втомлені в світі від тих конфліктів, які переживає африканський континент, і до них додався ще й конфлікт на Україні. Всі вони втомлені тим, що немає механізмів миттєвого рішення. Вони ні в системі Організації Об'єднаних Націй, ні в інших міжнародних структурах. І, звичайно, їм бракує того, що б можна було б зробити, щоб проблему вирішити негайно, проблему вирішити виключно мирними дипломатичними кроками. Є непорозуміння дій окремих країн, зокрема Російської Федерації, яка публічно заявляє про свою готовність співпрацювати, а насправді ні. І тому від нас постійно вимагають і чекають пояснень, що ж відбувається з Росією, чому вона маніпулює таким світовою свідомістю і заводить в якісь глухі кути. Дуже складно пояснити. Дуже складно пояснити, що робить Росія. Це, мабуть, що найбільш складне питання. Ви вже описали певну кількість ініціатив, які здійснюються Організацією Об'єднаних Націй в Україні. Але інколи все-таки з'являється питання якогось з форматів
миротворчого контингенту чи будь-яких речей? Наскільки це далеко, реалістично, в якому форматі щось можливо? Чи є взагалі сенс про це зараз говорити? Говорити можна про все. Тобто, теоретично можна досягти будь-якої мети, теоретично. Нам потрібно, чи потрібен Україні такий інструмент? От питання полягає в тім, що рішення про доцільність, недоцільність введення миротворчих контингентів в Україну, воно приймається і політичним керівництвом, і законодавчим нашим органом. Тому тут доцільність миротворчого контингенту в Україні, воно має прийматися саме на такому рішенні. Без запрошення української влади, відповідно до мандату миротворчих сил ООН, контингент не може бути надісланим. Тобто першим джерелом ініціативи має виступати сама влада. Тепер, якщо розглянути теоретично, якщо влада, українська влада, уряд, захотів би мати миротворчий контингент ООН, то треба розуміти, що рішення приймається Радою безпеки. І воно може бути заблоковано Російською Федерацією, яка заветує введення такого контингенту. Хочу звернути увагу, наприклад, на те, що членам Ради безпеки не вдалося між собою домовитися про введення миротворчого контингенту в Сирії. І тому те, що там відбувається, це весь хаос, це просто жах. Тобто рішення може бути заветоване. І друга ситуація. Нагадаю, конфлікт в Абхазії і російсько-грузинську війну. Що тоді відбулося? Тоді Росія здійснила певні кроки тут, в Організації Об'єднаних Націй, дещо зманіпулювала. І в Абхазії з'явився миротворчий контингент. Але чий? Виключно російський. Було представлено в той спосіб, що миротворчі сили, яких тоді і не було, СНД, впоруються з тим конфліктом. І в результаті ми отримали там миротворчий контингент з Російської Федерації. От два фактори, які ставлять під питання практичну можливість реалізувати теоретичне бажання звернутися про введення будь-якого миротворчого контингенту. Зараз багато говорять про визнання так званих ДНР і ЛНР терористичними організаціями. В Україні є рішення державного органу. Як, наскільки це можливо на міжнародному рівні, зважаючи взагалі на той світовий контекст? Про це рішення наша місія ООН офіційно інформувала і Генерального секретаря, і Раду безпеки, і Генеральну асамблею. Тобто документ поширений як офіційний. Тобто перший крок з цього приводу здійснений. Далі йдуть інші кроки. Наше бажання звернутися до Міжнародного суду в Гаазі про визнання цих структур терористичними. Наше звернення також направлено на двосторонній основі різним країнам, які на своєму рівні теж можуть здійснити таке визнання. В цілому це все може бути реалізовано, хоча є і підводні камені. Тобто можливість блокування розгляду Гаазьким судом цієї теми з сторони Росії і хто там може допомагати. Тому я думаю, що правильно була паралельна і комплексне звернення до окремих країн, до організацій, плюс підготовка внесення до Міжнародного суду, воно може дати свій результат. А як це узгоджується, коли йдеться про визнання так званих от цих організацій терористичними, тоді як інший меседж, інший сигнал від України, що це російська агресія і вторгнення регулярних російських військ? Чи не, як вони узгоджуються? Чи не вигідніше Україні просто завжди наполягати на тому, що є російська агресія, є російські військові? Це все-таки не окрема група людей, а група, яка керується? По-перше, подивіться хронологічно. Все починалося з того, що ми почали антитерористичну операцію проти тих, хто підпадає під кваліфікацію терористи. Це не сепаратисти,
не якісь там бунтарі, а це терористи. І для них є визначення, і проти них була організована терористична операція, антитерористична операція. Потім ці люди самоорганізувалися в групу, яку вони назвали Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка. Терористи, які організувалися в групу, створили терористичні організації. Проти них і спрямовані ті правові дії, які проголошені в рішеннях наших правлячих органів. Далі, коли стало відомо про те, що ці терористичні організації, не просто відомо, а задокументовано фактом, що вони підтримуються ззовні і фінансуються, і вони отримують зброю, іде поповнення найманцями з Російської Федерації, тоді почалася друга частина наших звинувачень, звинувачень Росії. Ще влітку на одній з великих конференцій проти боротьби з, про боротьбу з тероризмом ми навели факти підтримки Росією терористичних організацій, і фактично тоді було заявлено про те, що Росія сприяє міжнародному тероризму. Уже в жовтні, листопаді стало зрозуміло, що Росія здійснює не тільки непряму агресію в вигляді підтримки терористичних цих організацій, а й пряму, коли почали надходити свідчення і докази про військову присутність. Все це потім було акумульовано в наступне рішення визнання Росії країною-агресором на підставі тих фактів, які були зібрані і зафіксовані про їх, про присутність регулярних військ на території України. Ці факти вони доводилися до Ради безпеки, Генеральної асамблеї. Ну і врешті-решт вони вже були просумовані і зведені до єдиного, і на останньому засіданні Ради безпеки ми це все представили світовій громадськості. Скажімо, яке найпопулярніше питання, яке вам сьогодні ставлять тут західні ЗМІ, американські, міжнародні? Яким чином ми бачимо вихід з ситуації? Тобто всіх цікавить майбутнє. Що ви відповідаєте? Ми готові, і війна, широкомасштабна війна, не почалася на сході України, тому що українська влада, українське військо веде себе стримано. У односторонньому порядку вводимо і демонструємо наше бажання мирного вирішення проблеми, наше бажання шукати вихід ситуації виключно мирним шляхом. Проблема в Росії, проблема в тих, за ким стоїть Росія на Сході. І ми закликаємо через всі ці ЗМІ здійснювати тиск на російську сторону для того, щоб вони вели себе таким же чином, як ведемо і ми. А ми і Росія є підписантами під багатьма документами в різних форматах, починаючи від Женевського, Берлінського, Нормандського і тепер в Мінську. От це єдиний вихід, як нам досягти миру якомога більше в більш скоріші сроки. Іншого додати як дипломат, як християнин я не можу, я не є сторонником силового вирішення питання.